І ще одна історія про порятунок з ризиком для життя. Понад десяток домашніх тварин вивезли з сіл в околицях Бахмута волонтерка з Кропивницького. Власники собак та котів або виїхали, або загинули. Жінка планувала евакуювати більше, однак завадили російські війська, що вкотре почали обстрілювати населені пункти. Докладніше розкаже Олена Бринза. Саме старенькі, нещасники, да, покинути. Це все про Мусіка. Пес від пережитого на Донбасі перестав гавкати. Постійно проситься на руки. Волонтерам по черзі доводиться його пригортати. Собаку евакуювали у Кропивницький із покинутої хати в селі, що біля Бахмута. Ми просто ходили по будинках, ми забирали, діставали їх, з ланцюків знімали, з будок діставали, з будинків виковирювали, виколупували. Як саме забирали собак та котів із сіл під постійними обстрілами росіян, волонтери зафільмували на телефон. Іди, зайка, іди сюди. Іди, хлопчик, іди. Дружок, йдемо. Усі тварини домашні. Їхні господарі або виїхали, або загинули. Малиш. Малиш, моя хороша, мій мальчик. Малиш, а що ж тебе 8 років тебе покинуло, а? А хай він помер. А, помер. Малиш. Найвередливішим виявився пес Ронні, якого знайшли у покинутій хаті. Де ти? Вузенькі мої. Гав-гав, іди сюди. Іди сюди, не бійся. Потім як на руки взяли, то все, заспокоївся, ось, бачите, який він зараз теж, такий, більш-менш, да? Ти такий колесим хлопчик, да? Каже, ми думали, що це вередлива бабка, скаже, а вийшов, що хлопчик такий, да? А коли вийшов хлопчик старенький? Але ж багато хто ось так зачинені просто у дворі або в хаті, і вони сидять і нікуди не йдуть, бо вони навіть не вміють собі, ну, знайти їжу, тому просто сидять і чекають. Вцілілі тварини в зруйнованих селах Донеччини виживають лише завдяки підтримці волонтерів – українських військових та тих небагатьох місцевих, хто ще залишився там жити. Військові, дуже багато хлопці наші, вони неймовірні. Я скільки дивлюся роликів, я просто, ну, чесно, всім просто вдячна до неба, обійняла б кожного, як вони піклуються про тварин. В крайню поїздку на Донбас волонтерам вдалося вивезти 14 тварин, 9 собак та 5 котів. Планували ще забрати із Бахмута, але не вдалося. Коли туди заїхали, це було вже під обід, почалися дуже щільні обстріли саме в центрі, куди, ну, де потрібно було забирати. Військові нас просто не пустили. Нині евакуйовані тварини адаптуються у Кропивницькому притулку. Волонтери їх стерилізують та шукатимуть люблячих господарів. На затишну домівку чекають і ці 5 евакуйованих котів. Скажи, знімайте мене, ось я вам фазую. Отак. Опа. Отака я молодець. Це ми забирали її разом з песиком, який на ланцюгу був прив'язаний. Оце вона. Теж вибігла, ну, звісно, ми ж не залишимо кішку одну в дворі на самоті. Ми не знаємо, як їх звав. А цей він вже такий трохи узяку від'їв за декілька днів, да? Майже тиждень. Кропивницькі зооволонтери евакуюють домашніх тварин з Донеччини вже втретє. Загалом вивезли майже сотню тварин. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».